17 годин. Понеділок. Да. Лавика. І ми продовжимо спілкуватися. Що ти хотіла сказати? Я навіть не ожидала, чесно говоря, такого блискова. Забуду, дихання сперла. І так, вафельниця для фанатів Star Wars. Як виглядає будівництво нового кампусу Apple? Перчатка для управління любими устройствами і жестами. Так, і починаємо. Сміливі арт-проекти, дивовижні винаходи та інтернет-тренди з усього світу. Все це чекає тебе далі. У стартап-шоу з Нескафе 3 в 1 на М1. Энтузиаст Дункан Силфилд знает, что такое кампус, и вашему вниманию представляется сейчас то самое. Ну, вы же понимаете, что яблоко, в особенности надгрызані, но это справжня секта. Если вы можете посмотреть, как они там работают, то просто что происходит. Короче, цей энтузиаст на свой дрончик не только взяв и відзняв новый 4K ролик, то есть высокой, надзвичайно высокой якості, целое місто, яке зараз будує Apple. Це буде величезний кампус. Це масштаби просто неймовірні. І що цікаво, що там, окрім того, що будуть спеціальні кабінети для керування всім процесом, для всього, там ще буде підвал, в якому там ще і буде меси будуть справитися там. Ще там буде фітнес-центр. Центр для посетителей с Apple Store и смотровой площадочкой даже. Можно будет фотографироваться, так, делать селфи красивые. Так, где у меня сердце? Сейчас буду хапаться. Да, Сань, пусть твое сердце бьется все активнее и активнее, потому что общая площадь основного здания будет составлять я заздрю. Я дуже около заздрю, тому, 260 квадратных метров. Не слышишь меня? Я заздрю. Тихо, не відволікай. Я заздрю тим, кто уже может это побачити. Ну, а, до речі, вам також, тому що ми тільки ну, розглянули. Далі, як вони називаються? Я не знаю, подається. Что делаешь сейчас. Ты, я, например, управляю реальностью. А, я поняла, о чем ты хочешь сказать. Ты, наверное, хочешь рассказать о той перчаточке, которую уже запустили на Kickstarter. Так. На Kickstarter уже представили новый контроллер управления жестами Guest. Так вот, это невеличкий модуль, который вы чіпляєте, закріплюєте на долоні, и там 15 сенсорів. 10 пальцев. 15 сенсорів. Перчаточка позволяет выполнять вообще абсолютно множество функций, таких как, например, и операции при помощи жестов. И, что, знаете, операции можно робити? Игра в крокодила, она тоже, кстати, возможна с помощью жестов. А еще камень, ножиці, бумагу, например. Не, ну мы жартуем, але ще в результате мы дійсно, завдяки цій рукавичці, мы можем выполнять найрозуманітніші операции с допомогою жестів. Например, можно взаимодействовать с виртуальными тривимірними объектами, змінювати налаштування в занедбаному додатку, управлять медіаплеерами. А если, кстати, у вас будет два контроллера на правой руке и на левой руке, вы без проблем можете печатать, как на обычной клавиатуре, но только просто вне пространства, а везде, где хотите. Например, я даже на Сане могу печатать теперь клавиатуру, если у меня будут две подобные перчаточки для правой и для левой руки. Печалька и печенька, вафелька. Тут таке відбувається. Короче, відтепер фани Зоряних воїн нарешті зможуть знищити зірку смерті. Відчуй себе Скайуокером. Тепер, що відбувається? Тобто запущений такий стартап, і саме вафельниця, яка буде пекти або ж виробляти ось ці вафлі у вигляді зірки смерті. Ну, ви ж пам'ятаєте, що зірка смерті – це насправжня зброя, суперзброя планетарного масштабу, всесвітнього масштабу, яка може, наприклад, знищити дуже легко будь-яку планету. Ось, так ось, тепер ви випікаєте і знищуєте цю зірку смерті, і таким чином просто будете відігравати за сторону, за бік добра. Сані, за що тоді ти унічтожив той самий бутерброд з сиром? Скажи, пожалуйста. Точно так же ти будеш унічтожати вафельки? Так, так, так. Ага. Слід додати, що пристрій смажить смаколики діаметром 18,8 см, ну, тобто майже 20, і коштує усього лише $40. І все це завдяки інженерам з проекту Think Geek называется. И вот видишь, ты, поскольку у нас знатный гик, тебе понравился подобный стартап. А вот я, честно говоря, вообще не понимаю, что это такое зерка смерти. Я знаю, что такое звезда смерти. Я знаю, кто такой Скайуокер. И Дарт Вейдер. И голосом, давай тогда голосом Дарта мы сейчас вспомним, что у нас происходило в сегодняшней программе. Мы сегодня знакомились с режиссером. Это актер, мы взагалі с знімальною командою, яка представляет первый украинский стартап-сериал. До приїзду наших британських грантодавців от день лишався, нам треба було дуже швидко видати якусь думку, на кого чого буде серіал. І типу, прибрали все. Прибрали в жанрах, це була там містика, як референс був Місфіц, були Утопія, Фарго.
перебрали, типу, все хороше, що роблять бріти американці. Mm-hmm. І типу, спинилися на тому, що ну, є реально такі послуги за маленькі гроші mm-hmm. в інтернеті, і люди роблять це за 5 баксів, за 3. Кльово. Ми зупинилися на 5 доларах. І ще ми говорили на серйозні теми з нашими артистами. І сьогодні нас інтересував вопрос, що таке дедлок і як вони собі його представляють? Ну как это, вы не знаете, что такое дредлоки? Дредлоки — это ж волосы. Дед, смерть. Ладно, мертвый ключ. Это как мертвый замок. Поменем. Дедлок. Вот, ну дед просто заблокировался и сидит все дома. Или дедлок — это когда папа будет тебе утром. Дедлок! Как приятно, что мы стоим здесь, улыбаемся для вас, и все это делаем исключительно для того, чтобы ваш день прошел хорошо. Мы надеемся, что ваш день был классным! Так, тому що завтра у вівторок ми збираємося о 14, 15, 16, 17, і взагалі не вимикаємо телеканал М1, тому що, як завжди, свіжа музика, яскраві кліпи і стартап-шоу на М1 разом із Лавікою. Бай! Бай-па!